Математичний диктант. Запишіть суму чисел 15 і 4. Перший доданок 7, другий доданок 2. Запишіть суму. Запишіть сусідів числа 17. Зменшуване 8, від'ємник 3, чому дорівнює різниця? Яке число отримаємо, якщо до 19 додамо 1? Запишіть різницю чисел 16 і 2. Запишіть число, що є наступним після 10. У якому числі 1 десяток і 3 одиниці? Перевір себе. 19, 9, 16, 18, 5, 20, 14, 11, 13.